Наталя Забіла. Два морози. Два морози йшли у ліс, все вбирали в іній. В того був червоний ніс, а у цього синій. «Старший буде той із нас», – каже брат до брата, «хто людину зможе враз до кісток пробрати. Їде дядько в сіряку, їде пан у шубі. Вибираємо до смаку, братику мій любий». Посміхнувся синій ніс і побіг до пана. «Як би швидко кінь не віз, я вже не відстану». А червоний ніс згори дивиться і сміється. Крізь куниці та бобри він і не проб'ється. «Ну, а з дядьком аж ніяк я не забарюся. Під розірваний сіряк зараз заберуся». Синій ніс на пана враз налетів щодуху. От під комір вже забравсь, от схопив за вуха. Пан ховає в хутро ніс, зовсім замерзає, а мороз під шубу вліз і не вилізає. І щепав, і пік як слід пана всю дорогу, та й лишив біля воріт вже напівживого. В сніжній віхолі назад наш мороз понісся. «Чи вже впорався мій брат з дядьком на узліссі?» А мороз, червоний ніс, теж за дядька взявся. Дядько крекнув, санок зліз та й підперезався. Витер іній, що вже встиг обліпити брови, і, ступивши просто в сніг, став рубати дрова. От мороз поліз в дірки і пече, й щипає, тільки дядько залюбки знай собі рубає. Вже подертий сірячок зовсім змок від поту. Відступив мороз на крок, каже: «Ну й робота!» Дядько вже сіряк скида, видно, вгрівся добре. На сіряк мороз сіда, каже: «Ач хоробрий! Як залізу я в сіряк та укрию льодом, от тоді й побачиш, як задубієш згодом». Склавши дрова, дроворуб йде до одежини. А сіряк цупкий, як луб, весь, як та крижина. І, натішившися вкрай, морозець радіє: «Шубу з льоду одягай, я тебе зогрію», каже дядько. «Не шуткуй, забирайся духом». Та й почав по сіряку молотить обухом. Захрустів мороза бік, затріщали кості. Ледве-ледве він утік, плачучи від злості. Вдягся дядько та й погнав коника до хати. А мороз пошкандибав під замет зітхати. Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».